лишають спроб вибити українських оборонців з плацдарму на лівобережжі Херсонщини. За даними Генштабу, окупанти тричі атакували там позиції Збройних сил України. Ворожі штурми вдалося стримати. Більше про оперативну ситуацію на півдні, вибори на тимчасово окупованих територіях та маневри росіян у Чорному морі. Поговоримо з Наталією Гуменюк, начальником координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тепер на півдні нашої країни? Ситуація залишається досить напруженою, тому що ворог не припиняє обстрілів. Зрозуміло, що вони продовжують як артилерійський тиск, так і використання дронів типу FPV, типу Lancet, інших модифікацій зі скиданням розривних боєприпасів. І, до речі, наша радіоелектронна боротьба досить ефективна. Однак, хочу звернутися до мешканців Правого берега. Якщо знаходять подібні дрони, які були заглушені, які не спрацювали або внаслідок якоїсь технічної неполадки щось з ними сталося, і вони збереглися і були вами знайдені, ні в якому разі не підбирати, а викликати оперативні служби. Такий випадок стався вчора на Херсонщині, коли чоловіки, підібравши дрон, принесли його до будинку, розбираючи, отримали важкі травми, несумісні з життям, на жаль, загинули. Отже, робота ворога дуже насичена і по правому берегу, і по лівому. На лівому березі вони намагаються вибивати наші підрозділи, але продовжують економити бронетехніку. Ті штурми, що провели минулої бойової доби, знов завдали втрат ворогу до 70% складу тих штурмових груп, які висунулися. Крім того, в нашій зоні відповідальності відтепер ще і Запорізька область, тут теж ворог не припиняє штурмів і намагається штурмувати позиції і суходолом. 9 таких штурмів було проведено за минулу бойову добу в напрямку Роботиного, і ворог продовжує тиснути, але і тут теж характерно економить бронетехніку. Також в тактиці ворога залишаються поодинокі точкові ракетні удари. Вчора по Запоріжжю було спрямовано ракету, по Запорізькій області було спрямовано ракету з літака тактичної авіації, і це знов було випробовування систем захисту, систем протиповітряної оборони в тому числі. А як пройшла ніч у Херсоні? В Херсоні ворог теж продовжував обстріли. Ця ніч була порівняно спокійніша. Ну, якщо говорити про інші ночі, коли ми знали, чули багато вибухів. Але цієї ночі ворог зосередився на іншому. Він збирав інформацію з акваторії Чорного моря, запускаючи безпілотні літальні апарати розвідувального типу. Пані Наталія, а чи вивів ворог корабельне угруповання в Чорне море? А ось з флотом у ворога скрутніше. Вони все ж таки перебувають в пункті базування і не виходять у відкрите море. Ракетоносії сьогодні можуть відмітити для себе вже місяць без бойового чергування. А решта кораблів другий тиждень також не виходить навіть на патрулювання і забезпечення безпеки пункту базування. Час від часу з'являються патрульні катери, які поправляють бонові загородження. І це говорить про те, що вони очевидно випрацьовують майбутній план. Те, що вони не будуть там постійно залишатися, зрозуміло, якісь вони дії будуть застосовувати, але не варто забувати, що наявність ракетоносіїв в акваторії Чорного моря, навіть коли вони в пункті базування, це високий рівень ракетної загрози, тому що вони здатні їх застосувати навіть звідти. Тобто виходить, навіть що зміна командувача Чорноморського флоту ніякого результату для росіян не принесла? Ну, можливо, ще зарано говорити про це, тому що має пройти певний процес злагодження, вибудовування команди і так далі, як це буває за класикою. Але ми ретельно відстежуємо їхні дії, плани і будемо протидіяти. Пані Наталія, ви відмітили хорошу роботу наших засобів РЕБ. А розкажіть, будь ласка, скільки вдається посадити безпілотників ворога?
На різних ділянках фронту по-різному, але навіть самі окупанти відмічають і скаржаться в своїх пабліках на те, що робота РЕБ з нашого боку надзвичайно результативна. Як за класикою, далеко не кожний дрон долітає навіть до середини Дніпра. Розкажіть, будь ласка, що відбувається на лівому березі Херсонщини? На лівому березі зараз, очевидно, буде активізована мобілізація. Це передбачають і голови місцевих адміністрацій, і представники руху спротиву, з якими ми маємо спілкування. Вони збирали, окупанти, збирали дані на людей протягом всієї передвиборчої кампанії і протягом проведення тих самих виборів зібрали максимальний перелік осіб, зокрема чоловічої статі, які підходять за віком і можуть бути мобілізовані. Активізацію цієї мобілізації прогнозувало і головне управління розвідки Міністерства оборони. Тому бачимо зараз, що посиляться подворові обходи, перевірка населення і формування нових так званих загонів територіальної оборони, з яких потім формується резерв передової. Тобто виходить, що ворог під виглядом оцих псевдовиборів збирав інформацію про людей для того, щоб їх мобілізувати. Правильно? Так, вибори у них за своїм планом, а це такий собі побічний ефект. Вони дійсно намагалися зібрати максимум інформації і провести своєрідний перепис населення. А як відбувалися ці псевдовибори? Маєте інформацію? Змушували людей голосувати? І яка взагалі була явка? Попередня інформація про те, що люди все ж таки дослухалися наших рекомендацій, намагалися уникнути виборчих ділянок, але не припиняли окупанти і дійсно потужного тиску з використанням тих самих озброєних людей, які робили подворові обходи, з наближенням, як то кажуть, урни до виборця, тому що якщо люди не йшли на виборчу ділянку, представники колаборантів, ті, хто вступили в зговір з окупаційною владою, брали ці урни і ходили по домівках і збирали голоси. Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталія Гуменюк, начальник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.